Україні червоний мак вперше використали 2014 року з нагоди річниці завершення Другої світової війни. Ми вирішили дізнатися, яка історія стоїть за цим символом. Перше червоний мак було використано американським легіоном на пам'ять про американських солдатів, які загинули під час Першої світової війни. Широко поширений він і в країнах Співдружності, Великобританії і її колишніх колоніях, а також Північній Америці та Австралії. Не чужою квітка як символ є і в Україні. У наших предків було дві улюблені рослини – калина і мак. Українці пов'язували значення маку з молодістю і красою. Якщо квіти калини вишивали на сорочках для старших жінок, то маками прикрашали вишиванки незаміжніх дівчат. Мак також вважався символом роду, так як в його голівці поміщаються 700, 702 або 703 зернини. Саме завдяки ідеї родючості мак часто використовували як обрядовий атрибут в сімейних і календарних святах. Вишивальниці особливо любили зображувати макові квіти на жіночих сорочках. Дизайн українського червоного маку розроблено з ініціативи Українського інституту національної пам'яті та Національної телекомпанії України. Автор символу – харківський дизайнер Сергій Мішакін. Графічне зображення несе в собі дві складові. З одного боку воно символізує квітку маку, з іншого – кривавий слід від кулі. Червоні маки. Роки 1945-2015 та гасло «Пам'ятаємо, перемагаємо». Розміщені також на аверсі ювілейної медалі «70 років перемоги над нацизмом», заснованої президентом України 29 квітня 2015 року. Валентин Блях, Андрій Волков, «Факти».